Сучасні технології для очищення води. Херсон вже 2 роки, як відмовився від використання хлору в технологічному процесі водопостачання. У місті успішно запровадили нову технологію очищення води, яка полягає у використанні гіпохлориту натрію. Це звичайна сіль хлорнувастої кислоти. Така технологія має низку переваг, немає різкого запаху та безпечна для людини. Ідея знезараження води гіпохлоритом натрію у нас була давно, але здійснити її вдалося, починаючи з 2012 до 2016 року. У нас 4 насосні станції водопроводу, які ми перевели з рідкого хлору, що використовувався в технології знезараження води, на гіпохлорит натрію. Подібний метод очищення води використовують лише у 2 містах України. Комунальники кажуть, що дезінфекція води гіпохлоритом натрію ще й набагато дешевша і потребує менших енерговитрат. Беремо воду і спитуємо. Набираємо йодистий, калій йодистий, нам лабораторія готує, нам розчини, все ми це получаємо. От набираємо 5 міліграм, ллємо. Вода трошечки, бачите, вона трошечки жовтіє. От. А потім от до процентний крохмал. От. Він заварюється в нас спеціально. От, і беремо 1 міліграм. От. І лєм. Вода міняє колір. Вона повинна постояти 5 хвилин, і вона міняє колір. Тоді ми фільтруємо, ми дивимося, уже яка вода йде на город. Тобто, який остаточний. Остаточний повинен бути мінімальний, щоб дійшовши до населення, уже у воді такого остатка не було, щоб люди не потравилися. Наразі в Україні хлором очищують воду понад 180 водоканалів, і лише декілька підприємств перейшли на гіпохлорит. Методи обробки води хлором не роблять її придатною для споживання без додаткового очищення, адже хлор разом із шкідливими організмами вбиває все живе у воді, в тому числі і корисне. До речі, наразі єдиний виробник рідкого хлору в Україні, підприємство «Дніпроазот», зупинило своє виробництво, тож запаси з незаражувальної речовини у водоканалів України закінчуються. Чи доречно було переводити насосні? От сьогоднішня ситуація, яка склалася з заводом «Дніпроазот», який випускає рідкий хлор і гіпохлорит. Ми ще раз впевнилися, що рішення свого часу було прийнято вірно, тому що на сьогоднішній день ті водоканали, які використовують рідкий хлор для знезараження води, вони фактично стали заручниками того, що рідкий хлор може просто не потрапити їм на об'єкти, а це може викликати і забруднення води, і перебої в постачанні води, ну і ряд інших негативних явищ. Такий метод очищення використовується у багатьох містах Західної Європи, США та Азії.